Різдво, як за допомогою першого фото, як за допомогою надписів на фото виділити ваш товар в потоці конкурентів при продажі за кордон на маркетплейсах. Вітаю вас, друзі! З вами Прокорівська Світлана. Звертаю вашу увагу перед святами на те, що українські майстри роблять дуже багато безкоштовно, а це ваша конкурентна перевага. Але ви цього не показуєте. Не завжди люди переходять на ваш лістинг. А коли ви цей надпис зробите про вашу конкурентну перевагу на фото, то це збільшить поток клієнтів. До вашого еці-магазину чи будь-якого магазину на іншому маркетплейсі. І перше фото. Я ось таких надписів нарахувала там, близько 10. Що ми бачимо? Ми бачимо оці два милі котики, які нічого ні про що не шкодують. І там два надписи кастом і фаст Shipping. Ви можете сказати мені, що це погано видно, але більшість покупців купують товари на гаджетах. А на гаджетах, на смартфонах, на планшетах ці надписи видно набагато краще, коли йде поток конкурентів фото за фото. Так що ми звертаємо увагу на всі надписи і розцінюємо. А що ми можемо додати до ваших. Потім надпис Sale, Ships Next Day. На жаль, українці всі не можуть дозволити Ships Next Day. Але якщо ви працюєте з компанією, яка має склади за кордоном і ви маєте серійні товари, то ви можете раніше доставити ваші товари за кордон, а потім зі того складу будуть розсилатися ваші товари до покупців. Так, Далі ми з вами йдемо. Ще доволі цікаво. Якщо у вас є а, безкоштовні а, коробки, безкоштовний папір а, подарунковий, зверніть увагу на такі надписи, як Gift Box Available а, або Gift, так, Free Gift Box» – безкоштовна коробка, Free Gift Wrapping, безкоштовне пакування, а, Gift Box Included а ось такі надписи вони теж дуже важливі. Багато людей прагнуть заощатити перед свята. Тому що купують багато подарунків, а за кордоном, коли покупальні товари ось ці купуєш, то це доволі гарна сума набігає. То, якщо ви маєте це все безкоштовно, будь ласка, указуйте. І діліться цією інформацією з вашими клієнтами. Що ще важливо? Важливо, щоб ось ці надписи, як Free Gift Box, ось дивіться, Gift Box Included, Free Personalization, були добре видимі на ваших фото. Є майстри, дуже прагнуть зробити стильним фото перше. Але задача першого фото виділити ваш лістинг, ваш товар у потоці конкурентів. І якщо ви робите якийсь надпис, то дуже добре треба його зробити таким, щоб його було. Помітно, що коли ми дивимося на фото в потоці конкурентів, то оцей надпис звертав увагу на ваше фото. Це доволі важливо. Ось ще на цю роботу зверніть увагу. Так, По-моєму, що ще нового я бачила: Шип Студей. Давайте як висновок перерахую. І ще що важливо ось, подивіться, ми з вами переглядаємо подарунки. До Різдва. І більшість із них персоналізовані. Якщо у вас є можливість робити персоналізацію, додавайте персоналізацію до ваших товарів на свята. І висновки, що люди пишуть: Fast shipping. Custom. Так, була ще, Якщо у вас ви щось якісь надписи робите з двох сторон чи двохстороння публікація, теж це вкажіть. Доставка наступного дня була сейл була. Потім було «Gift Box Available. Free Gift Box, Free Gift Wrapping, Gift Box Included, Free Personalization і Ships Today. Я оці фрази напишу під відео. Якщо вам допомога потрібна в цій магазині, заглядайте до домову how to sell Crafts. З вами була Прокурівська Світлана. Якщо у вас є до мене запитання, напишіть мені на емейл. E а все під відео напишу. Задавайте ваші питання. Слава Україні!